Всім привіт, минулого стріму, коли я грав на гітарі, мені хтось в чаті подякував за розбори пісень, зокрема на пісню «Сетцвіта», «Касета» чи «Силует», я не пам'ятаю. Я так подумав, чому б не подивитися ще інші пісні цього виконавця і не розібрати для улюблених підписників. Тому прямо зараз ми з тобою розберемо пісню «Молодість» на 4 акордах, без баре, одним боєм, і я впевнений, що ти точно її зіграєш. А якщо ти вперше на каналі, обов'язково підпишись та постав лайк. Ну і окрема вдячність спонсорам каналу. Да, спонсори завжди підтримують канал донатю. І мені дуже приємно. А тепер поїхали. Отож, щоб зіграти пісню «Молодість», тобі треба знати 4 акорди. Перший є М, другий Д, третій G, четвертий C. І так по кругу. Щодо правої руки, то тут граємо ось такий бій. Вниз приглушка вверх, вверх приглушка вверх. Так по кругу. Ну, тільки швидше, відповідно. Тепер давай заспіваємо. Дешеве пиво на надії гріє душу, наче багаття. І то круто, що ще молоді ми, візьми з собою це плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. І так по кругу граєш 4 акорди і один той самий бій. На цьому все. Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково тисни лайк, напиши про це в коментарях і заходь на прямі ефіри. Вівторок, п'ятниця, неділя з 8 вечора до 11. Граємо на гітарі класні пісні та відповідаємо в чаті на запитання і спілкуємося в теплій атмосфері. Ну і нагадую, якщо тобі потрібен приватний розбір, ти завжди можеш написати мені або на електронну пошту, або в інстаграм і замовити розбір за донат. На цьому все. Давай.